Створені, їх навряд чи можна назвати по-справжньому реальними. Пас на Шевчука. Шевчук на куті уже на лівому. Проходить Шевчук. У штрафний майданчик вривається, сам битиме. Пробиває, пристрілює. І м'яч у сітці! І м'яч у сітці! Боже, забиває! Ви знаєте, друзі, по-моєму, там автогол. На 87-й хвилині автогол у команди Буковина. Хоча і вітають гравця Оболоні, але все ж таки автогол відбувся.